Ой, привіт, Рості. Як тебе справа після того часу? Все добре. Це Ростислав Новосад, хлопцю 16 років. Він відвідує соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид» у Тернополі від початку її створення. Сюди він приходить тричі на тиждень. Перед тренуванням – заняття з психологиною Оксаною Дробніцькою. З психологом у нас надзвичайно дружні відносини. Ми спілкуємося навіть не в більшості як викладач і учень, а як друзі. Допомагають з вирішенням проблем, з питаннями, спілкуємося на різні теми, все, що мене цікавить. Оксана Дробніцька розповіла, пам'ятає, як Ростислав вперше прийшов до школи. Каже, їхні заняття мають результат. За її словами, психолога відвідують усі учні закладу. Від заняття до заняття я не можу сказати кардинальних змін. На протязі півроку я вже спостерігаю кардинальні зміни, динаміку кардинальних змін у поведінці, у спілкуванні, у тому, як вони відносяться до соціуму, як долають страхи та свою невпевненість. Далі Ростислав Новосад йде на спортивний майданчик. Впродовж 3 років його тренує Михайло Оліяр. Чоловік розповів, заняття відбуваються за методикою «Реал Мадрид». Крім футбольного, спортивного аспекту, в кожне тренування включається соціальний аспект. Футболісти повинні не тільки навчитись і полюбити грати в футбол, що вони повинні засвоїти, як подається в методиці Реалу, соціальні цінності. Вони повинні розуміти такі поняття, як повага, мотивація, самостійність, самооцінка, рівність. Після соціально-спортивної школи Ростислав Новосад вирішив навчатися на футбольного арбітра. Вирішив пройти навчання на саме арбітра. Сподобалось, отримую різні можливості розвиватися в цьому, практикуюся. Обслуговую різні матчі. А так відбувається тренування молодших учнів соціально-спортивної школи. Я хотів записатись на футбол, бо хотів отримати смаколики, грамоти, дипломи і так далі. Можу змагатися один проти одного і треба бігати, забирати м'ячі. Керівник школи Ярослав Несторович розповів, зараз у світі є 83 соціально-спортивні школи від фонду «Реал Мадрид». Каже, за 3 роки роботи навчальний заклад у Тернополі посідає перше місце серед шкіл Європи. Ми визначили 6 категорій дітей, які можуть займатися в нашій школі. Це сироти, там, напівсироти, діти воїнів АТО, багатодітні, малозабезпечені, ну, діти, які від... Діти, які проживають з опікунами, і ще там декілька таких категорій. І тому соціальна складова – це ми завдання наше – забрати дитину з вулиці або забрати з неблагополучної сім'ї, дати їй путівку в нормальне життя. Тобто нас займаються діти від 6 до 17 років. Задача наша – не зробити їх спортсменами, їх зробити нормальними людьми. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.